Слава Україні! Уже як 10-й день триває повномасштабне вторгнення військ Російської Федерації. Маріуполь тримає оборону. Наші мужні, героїчні захисники відбили атаки з 3 напрямків. Підбито 3 танка, знищено 4 бойові броньовані машини, знищено піхоту противника. На підступах до міста наші воїни спалили колону військ Російської Федерації. Також сьогодні була спланована евакуація цивільного населення, так званий «Зелений коридор». Однак російські вбивці вкотре не стримали свого слова та вдарили артилерією в цьому напрямку, по якому повинні були рухатися цивільні. Маріуполь бомблять. Станом на сьогодні працює ворожа авіація, ствольна артилерія, системи залпового реактивного вогню. Маріуполь – це місто сталеварів, які захищають сталеві воїни, мужньо тримаючи оборону. Я закликаю всю Україну битися за Маріуполь. Не буде Маріуполя – не буде України.